white zone is for immediate. Добрий вечір, друзі, якщо ви так можна назвати, як говорила Наталя Мосичук, коли говорили зі мною з Петровим. Наші глядачі – це фактично якийсь клуб за інтересами. Насправді і друзями назвати не можна, тому що я дуже критично ставлюся до поняття «друг». У мене один друг, в принципі. У мене немає багато друзів, в мене є приятелі і є один друг. Так вже сталося по життю, тому я хотів би до вас звертатися як... От тепер в мене вийшло, затик в мене вийшов, як до вас звертатися, наші глядачі, з якими ми поділяємо спільні погляди, спільні цінності і пам'ятаємо, що бути справжнім важливо, і це не просто порожні слова, тому що бути справжнім – це реально важливо, і це, можливо, той стрижень, який допомагає мені тримати себе в цьому житті. І якщо ви себе теж тримаєте довкола себе, тобто не зраджуєте собі в першу чергу, то це є дуже крута історія. Я ж буду читати чат сьогодні, тому що у нас сьогодні не буде вечірньої студії. У нас є Радіо Рома. Чому? Можу пояснити. Все дуже просто. Бо завтра у Верховині, буквально завтра, в суботу, відбудеться пізній вечір, черговий запис. Це 10-та програма вже. І тут треба якось... Що в мене? Що є? Що? Злізла? Куди? Куди ти злізла, моя петля? Випала кудись. Босат, що називається. Ага, бачу. А тут вона геть уже кудись пішла в вільне плавання. Давай якісь відоси, я просто поміняю гарнітуру, а там з нею будемо далі розбиратися. А ні, десь знайшлося все. Воно тут. Якщо думають, що ми брешемо, щоб бути справжньо важливо, ні, ми не брешемо, як є, так і є. Зараз поправлю. Дешеві китайські петлі, що ви хочете. Це гарнітура. Тепер всі використовують. Ми перші почали, а тепер всі використовують. Так, на Радіо Рома можете накидати донейтів, тому що на вечірню студію ми з Назаром подолали нашу межу 50 тисяч гривень. Так, нормально тепер? Чути так, але вона відпала. Знов відпала? Та куди? Влад, тут якась катастрофа. Давай якийсь відос, я зараз поміняю гарнітури. Для тих, хто втомився від війни, перебуваючи в Мукачівському чи Київському котлі, для тих, хто забув про те, що кожного дня коштом великих втрат здійснюється деокупація українських територій, для тих, хто абстрагувався від факту війни як від незручної обставини, хотілося би зачитати цю поезію, яка відтворює атмосферу фронту, атмосферу реалій бойових дій. Цю поезію я присвячую славним бійцям, лицарям мого підрозділу, які загинули, обороняючи український терен від російських окупантів, а саме воїнам першого окремого штурмового батальйону «Вовки да Вінчі», а зокрема хотів присвятити цю поезію своєму командирові Дмитру Коцюбайлу, герою України з позивним «Да Вінчі», який загинув, але який в той же час незримо присутній в наших лавах та продовжує боротися з московським окупантом. Рулони свинцево-фугасних завіс мільйонним падінням пірнають в риллю, тарелі воронок лягають навскіз. Їдка ягоза роззявить петлю, стволи колапсують, між масками смерті приблудні уламки вгризаються в ґрунт, і чорного диму бутони інертні у небо незаймане
розприскують бруд. Солярна засліпленість в спалахах темних, чоло заливає шафрановий піт, і напис в окопі «Ніщо не даремно» надряпано до повороту на схід. У безвістях кинуто лисі посадки, в них лисячі нори, парковка мерців, ошмаття броні і окопні лампадки, окурки, баклажки, кінцівки бійців. Амброзія плодить густі метастази, в яких тоне гладь прямокутних полів, а пил алергенний у піковій фазі уславлює астму пульсуючих днів. Тут ми поправили вже мікрофони, але тут я маю сказати, що це для мене от Дмитро Савченко, який читає вірш, присвячений Да Вінчі, з яким я був знайомий. Не так, щоб дуже сильно, але от, очевидно, ми десь перетиналися на якихось заходах з Коцюбайлом у Львові, очевидно. А Дмитро Савченко – це взагалі там древня історія. У нас є програма 16+, з ним записана на нашому каналі. Будь ласка, зайдіть, подивіться, якщо вам цікаво. Дмитро був звукоінженером на 5-му каналі свого часу, коли потім його звинувачували у здійсненні теракту, і він відсидів 10 років, якщо я не помиляюся, у в'язниці. Зараз він на Сході. Дмитро Савченко, видавництво «Залізний тато», один з тих, хто спонукав мене до створення української крапкової латинки. Ми з Дмитром спілкуємося, він сказав, що дуже крута латинка, за моєю версією, і тому для мене це дуже персональна історія. Дмитро просто прекрасна людина, прекрасний батько, захисник України. Побільше б таких. Я не знаю, чи він справедливо відсидів 10 років за ґратами за так званий теракт на Троєщині, але тоді його зреклося керівництво 5-го каналу, яке відкараскатися в будь-який спосіб. Я ходив на допит, якщо я не помиляюся, і зовсім не давав негативних свідчень стосовно нього, тому що в мене їх не було. Наговорювати на людину я не зміг би, і зовсім персональна історія свого часу, коли ми працювали на 5-му каналі. Один вечір ми їхали на моторолері, на моєму моторолері, на Жужику. Дмитро був ззаду, я за кермом ніби. І у нас була така нічна розмова про філософію, про ті книжки, які він читає. Так що не буває випадковостей в житті. От просто для того, щоб ви розуміли, що те, що з'являється у нас в етері, і, власне, не тільки в етері, а люди, це все дуже важливі історії. От так само, як і пізній вечір на Скрипін.ua. Завтра буде запис о 17-й. Сьогодні купили ще 2 квитки, якщо я не помиляюся. І, в принципі, всі квитки у нас sold out, якщо я, знову-таки, не помиляюся. Дивіться, тут про пізній вечір історія дуже проста, бо буквально вчора і позавчора я пояснював, що він відбувається лише у Верховині. Винятково в Верховині, тому що не можна, щоб все відбувалося в Києві, в містах-мільйонниках і так далі. Верховина нічим не гірша і заслуговує на свій івент, який відбувається щоостанньої суботи місяця. Тому пізній вечір – це крафтова історія, яка відбувається у Верховині. Їхати до Верховини і сплатити за вхідний квиток 25 євро – це 1000 гривень. Як би це смішно не звучало, але це 25 євро. Це дуже дешево насправді. Зайдіть на сайт вечір.скрипін.ua. Я ще не звик до цієї адреси, але цей сайт є. Яні Пророк за нього дякую. Вона його зробила. І там ви можете одразу побачити, хто у нас є учасниками, купити квиточок, оформити, заповнити форму, замовити все, що вам там буде до вподоби. Так, оце от пізній вечір, це так відбувається в Верховині. Це не де-інде, бо яскраві люди тут, емоції, враження тут, гостре, солодке тут, якісна і несподівана музика теж тут. Пізній вечір на Скрипін.ua, наживо спілкування з гостями до подій, під час подій та під час фуршету,
концерт наживо «Ціле шаленство», як бонус неймовірні краєвиди столиці Гуцулії, якою є верховина. Цей місяць у нас Лілі Братусь, дизайнерка, розробниця та авторка жіночих практик, Колін, стендапер, україномовний американець, не як він Корпус миру, приїхав вчити англійської українців і сам вивчив українську. Сподіваюся, з ним буде надзвичайно цікаво завтра. Іван Бліндер, який грав Скрябіна в фільмі «Я, Побєда і Берлін». Любов Шипович, волонтерка, співзасновниця громадської організації «Разом for Ukraine», могла б лишатися в Штатах? Ні. От тягне на Україну, тягне в Україну, тягне щось тут робити. Працювала у обласній адміністрації Саакашвілі свого часу. Ростислав Шпук теж невгамовна людинонька, фотохудожник, громадський активіст, меценат, співзасновник «Вагабунду» та захисник готелю «Дністер». Валерій Харчишин, сподіваюся, відповість, бо не відповідає на повідомлення, але може бути завтра з вірогідністю понад 90%. Музикант, лідер групи «Друга ріка». І у нас тепер музична програма – це «Забавка і Дмитрик», калейдоскоп пісенних картинок і стилізацій. Ну, я не люблю таких формулювань. Познайомимося з Забавкою і Дмитриком, коли приїдуть. Ведучі Мох Перкалаба, Скрипін, Задарій Назар і Анна Заклецька. От, власне, фотозвіт, живе спілкування, фуршет, кількість місць обмежена. Це все для вас завтра вже у Верховині о 17-й. Починаємо і рухаємося вперед. Так що, от особисті історії. У вас теж є можливість створити особисту історію, тому що ви можете познайомитися з цими людьми, які завтра будуть тут у Верховині, а це вже 10-та програма, просто порахуйте кількість надзвичайних людей, яких ми збираємо у Верховині, і які для вас можуть стати поштовхом, ініціацією, може катарсисом, я не знаю. Менше з тим, ви можете долучитися за символічні гроші. За 25 євро це 1000 гривень. Це з фуршетом і концертом. Так що думайте, якщо вам потрібен трансфер, там поселення, це все є в формі. Так що долучайтеся. І далі я хотів би, можливо, відео показати з попередніх пізніх вечорів, тому що тут треба відчути дух. Всі, хто приходив, вони кажуть, що там відеоверсія і те, що ви бачите наживо, тобто на власні очі, це абсолютно різні історії. Мені, як ведучому і головному продюсеру, очевидно, автору сценарію, це сказати важко, тому що це для мене такий величезний шмат роботи протягом місяця. Як тільки закінчується попередній місяць, тобто пізній вечір, то я починаю працювати над наступним. У нас були спроби визначити продюсерів пізнього вечора, все не складається, тому я сам тягну цей віз і не стидаюся того, тому що поруч зі мною чудові люди. Подивіться, будь ласка, відеозвіт з попередніх пізніх вечорів. Не продовжується, як ви бачите. Скрізь по Росії. І ми вирішили, що вона їхав 9 годин на машині. Програму, я таким чином дозвонився до вас і взяв, тобто... When you can spot my name like you do, it's better to cut off my time. I'm freezing, even in the sun, where is the love, where is the love? Oh, I can spot your name like I do, it's better to cut off. Яка любов! Я дуже знов хотів би повернутися до вас. Я знаю, що сказав, я після концерту, він був крутий, це було кльово, ви прекрасні. Тут я б зауважив на фонд на ЗСУ, тому що ще вчора там було 94 тисячі гривень, сьогодні вже 8620, і це означає, що ви дуже стежите за тим, що ми робимо, і допомагаєте, власне, збирати гроші. Чому вчора було 94 тисячі, а сьогодні вже те, що є, тобто 8 тисяч? Тому що я поясню, тому що вчора було поставлено гроші на купівлю автомобіля хлопцям, які на напрямку Сватове-Кремінна. Вони запишуть подяку, а до цього ми з вами, тобто ви зібрали 120 тисяч тарану на автівку, теж на фронт,
і Саня записував звернення. За добу зібрали 120 тисяч. Правда, на фонд на ЗСУ збирається повільніше, але ви можете туди кидати гроші. Бачите, вони не йдуть повз мету. Тобто вони йдуть якраз на цільове призначення. Хлопці запишуть вам подяку за той автомобіль, який вони отримали. Він вже куплений. Це ніяка не придумка і не придурка. Тобто ми не збирали тривалий час на автомобіль. От в фонді були гроші, звернулися, от автомобіль, ось гроші, нате. От поставили, буде подяка. Все абсолютно прозоро і чесно, тут ніде правди діти. Так що ставте гроші на фонд, на наш фонд, на ЗСУ. Якщо буде цільовий збір, то ми вам про це обов'язково повідомимо. Банку дуже легко перевіряти, коли ви QR-код наводите, то ви бачите, скільки там витрачено. Тому що я сьогодні рахував, відверто кажучи, на скільки от на ЗСУ ми витратили вже 563 тисячі 366 гривень. Попередні гроші, які ми зібрали за 1,5 роки війни, це близько 2 мільйонів гривень. Ну, тобто це вже наближається до 3 мільйонів десь в тих межах. Ми собі медальки не вішаємо, тому що це ваші гроші, які ми просто перескеровуємо на потреби хлопців. Іноді це бувають побутові потреби, насправді треба там їжу, гуму на автомобіль, ремонт автомобіля. Це не такі великі гроші, порівняно 20 тисяч, 10 тисяч і так далі. Але має бути оперативний резерв, який можна витрачати для того, щоб хлопці тримали стрій. І, власне, для цього є фонд на ЗСУ. Він безмежний, звідти гроші знімаються постійно. На вечірню студію ви поставили цей місяць 50 тисяч 47 гривень, тобто ми з Назаром досягнули мети. Та, я маю пояснити, обіцяв пояснити, чому сьогодні немає вечірньої студії, тому що Назар Задарій в дорозі, тобто він на шляху до Верховини. Аня Кудрявцева і Богдан Кудрявцевий теж на шляху до Верховини. Наша гостьова редакторка Мартося вже приїхала, вона вже у Верховині, всі з'їжджаються поступово. Тому ви не прогавте момент, теж можете взяти участь у пізньому вечорі. Ще квитки можна купити, місць для всіх вистачить, поселимо, це без проблем. Все є в описі під відео. Будь ласка, заходьте туди і користуйтеся корисними лінками. Так, про що я ще мав би сказати, що у нас є так само платформа Patreon, бо сьогодні 29 вересня, завтра 30 вересня, а післязавтра, як ви розумієте, по календарю 1 жовтня. Це що означає? Що до 5 жовтня, тобто точніше після 5 жовтня ми вам будемо звітувати. І це для мене, знаєте, така вже стандартна історія, коли я не припиняю дивуватися, як ви нас тримаєте просто як медіа, як такий ресурс, величезний ресурс насправді по впливу, тому що на нас зважають. По кількості людей ми небагато маємо кадрового складу. Той, хто хоче долучитися, може написати в директ на hello@scripin.ua. А в принципі, той, хто хоче просто підтримати в будь-який спосіб, знову-таки, все є в описі. І є дві платформи. Вони називаються Patreon і Buy Me Coffee. Так, читаю трошки чат, тому що Радіо Рома, він передбачає формат, власне, читання чату. Вітання зі Львова, Оксана Львів, дякуємо. Петля Нехамут, Роман Вознюк. Ну, так, у нас були проблеми із звуком. YSV, Мукачево, не ТРО, вітає всіх, дякуємо. Ковалишин, Ромка, давай. Дякую. Вам теж дякую. Роман Вознюк. Мала б Надія Савченко сидіти. На жаль, відсидів Дмитро Савченко. Я з вами згоден.
Іван Пантьо, вітання з Ужгорода. Тетяна Чорнобров, вітання з Вінниччини. Розтока. Файна хорватська латинка, нічого не треба видумувати. Це називається гаєвиця, і вона не дуже файна, тому що якби ви ознайомилися з моїм варіантом латинки, крапковим, це набагато зручніше і простіше. Міла Гайдай. Українська латинка може візуально, у тому числі і так, відірвати українців від росіян. Європейці бачать кирилицю і одразу асоціація Росія. Ну, а хто докопується до першоджерел походження кирилиці? Я тут згоден, Міло. Ну, ми з вами ж знайомі вже, ми розвіртуалилися в Берліні, це добре. Дивіться, латинка, кирилиця, ну, і кирилиця, і латинка походять з грецького письма, грецьке письмо походить з фінікійського. Це все складна історія з одного боку. З іншого, українська латинка мала б бути, і вона могла б бути в обігу так само, як і кирилиця. Це впровадили свого часу в Сербії. Але, бачите, цивілізаційний досвід доводить, що хорвати перейшли на латинку винятково. Чорногорці, які абсолютно мають тотожні, там один або два слова різняться з сербською мовою, перейшли на латинку. І латинка, вона просто це практичніше, тому що ви маєте розкладку, яка є, вам не треба 150 разів переключати клавіатуру. Ігор Федорович, Рома, 2 години про фуршет говорите. Ігоре, до побачення. Я тимчасово вас відправляю погуляти в сад, тому що це не ваша справа мені про що говорити. Укелеле. Пане Романе, чому ви не прийшли брати на поруки Бенджаміна Коломойченка? Ну, тому що я не маю перед ним ніяких зобов'язань, я не збираюся нікого брати на поруки абсолютно. Я відповідаю за свої вчинки. Якщо ви не уважні настільки, то подивіться попереднє Радіо Рома. Вітання з верховиною Колорадо. Rebel Ruzer. Привіт з Нью-Йорка, Кік 888. Ірина Епіфанова. Можливо, я пропустила, як пан Роман прокоментував то, як Ден Борисович трохи штангонув. Це його проблема, він хай штангує далі. В нього є Ірина. Це така баба біля нього, яка працювала на Ярославську, і нехай він несе з нею відповідальність за їхні власні вчинки. Мені, в принципі, по цимбалах те, що робить Ден Борисович нині, і його директор і продюсер Ірина, до якої я не маю ніякого епітету, тому що вона хамка трамвайна. Сергій Починок, вітання з Черкащини, добре, що ви є. Дякую. І вам те, що ви є. Можете ставити вподобайки і, власне, підписуватися на канал, бо це є така справа вдячності. Те, що можна зробити, бачимо, на ЗСУ у нас 8820, на Радіо Рома 6502 59. Скільки поставити, стільки буде. Бажано ставити пріоритетно на ЗСУ, а потім уже на Радіо Рома, тому що цей місяць у нас має бути за вашої допомоги не найкисліший. Тобто щирий донейт – це взагалі на ранкову і денну студію. Для вас працюють там Катерина Супрун, у якої є свій YouTube-канал, на який треба підписатися. Так само Олександр Чиш, прекрасна людинонька, інформаційники обоє. Настя Кримова, вона вдень для вас працює. У неї поки що немає свого YouTube-каналу. Є в Назара Задаріян, який треба підписатися. Я в будь-який спосіб рекламую YouTube-канали тих людей, які для мене не чужі, тому що збігів не буває, випадкових зустрічей не буває. І якщо є хороші враження про спільну роботу, то є і вдячність. Якщо немає, якщо б вас це цікавило, у випадку з Іриною, яка продюсерка Дена Борисовича, то тут приємних вражень 0. Навіть від'ємна кількість, так що, Ірина, ходіть, збирайте журавлину чи що, я не знаю. Тому що ви шкодите іміджу Дена Борисовича, за який я переймаюся, але відповідати за його вчинки я не збираюся. І далі, щоб обнадійливо, є відео про те, що люди, які на фронті, вони не просто так там є. Я думаю, що у вас є багато рідних і знайомих, які є на фронті, тому ми збираємо постійно на ЗСУ, для того, щоб допомагати тим людям, яким ми знаємо. А дехто на фронті з 2014 року. От я вам особливо вдячний за те, що ви
так підтягнулися, зібралися, і за добу ми зібрали 123 тисячі Сані Тарану, який на фронті з 2014 року. Зараз він в інтернаціональному батальйоні, те, що відноситься до відомства Буданова, я так розумію, до ГУР. Але ви це робите, не ми. Ми тільки дякуємо, що у нас є такі кльові глядачі, які можуть зібрати за одну добу 120 тисяч гривень на автівку або на ремонт автівок. Це вже, знаєте, не має особливого значення насправді. Тому що є звернення рідної людини, яка звертається, є так само звітність рідних людей, яким ми допомагаємо. І я хотів би, ясна річ, це неможлива історія, але щоб усі повернулися живими, щоб ми менше проливали сліз за тими, хто там лишився на лінії фронту і потім похований під українським прапором. Тому що це в кожному випадку це страшна історія, страшна трагедія. Так що тримаємо стрій, друзі. Маєте. І читаю я коменти, тому що, сьогодні замість вечірньої студії це Радіо Рома, сьогодні п'ятниця, 29 вересня, завтра, нагадаю, пізній вечір, 30 вересня у Верховині о 17-й. Все є в описі, ви знайдете, якщо хочете, можете купити квиток в останній вагон, який вже
відправляється від перона, що називається. От, можна показати картинку, але опис вже є опис. Я знову тут не буду розказувати дуже довго про учасників. Ви все бачите на картинці і знайдете все в описі під відео і на наших соцмережах. І на Фейсбуці, на Телеграмі, на всіх інших, які є присутні. Почитаю чат трошки. Лев Левс, привіт з Італії, Турин. Були у вас на вечорі в липні, сподобалося. Дякуємо, дякую вам теж. Обіван Михайло, що за Ірина? Та якась курка тупа, чесно кажучи. Я кажу, працювала на Ярославську, вважає себе фахівчинню з комунікації і, власне, це не моя робота і не моя справа. Пане Романе, як вам розслідування Сергія Іванова з Ісландії про Гетманцева? Ну, про Гетманцева я сам можу розповісти. Я не дивився розслідування Іванова, тому в мене ставлення до нього ніякого немає. Але Гетманцев мені противний, бо це продовження рук Авакова, це його, ну, в принципі, космолоту, ця вся історія. І ця людина намагається побудувати ринкову економіку в Україні, якщо є соціалістом за поглядами. Роман Вознюк. Стою в черзі на кордоні ПЛ, додому, сотні машин на лафетах возяться в Україну, не на ЗСУ, не вірю, що це на наш ринок, куди ці авто мандрують далі. Думаєте, це питання вискочить рано чи пізно? Я не знаю, я був на кордоні теж у Краківці, не бачив сотні автівок на лафетах. Романе, чомусь розмиті QR-коди не зчитує. Вони не розмиті, вони чіткі, це у вас якась проблема. Марина Данілюк Єрмолаєва збуртлась на Д на Б, і Іванову теж трохи перепало. Можливо. Тетяно, зайдіть в налаштування якісті, виберіть найкращу. Rebel Rouser. Так. СЕС, я так розумію, пан Роман з паном Деном трохи не по-хорошому, чи як? Ні, ну просто розійшлися, він пішов своїм шляхом. Знову таки, тату виріс, йому завжди в офісі говорили, що татові завжди 15. Татові нарешті 18, він знайшов свій шлях, пішов на свій YouTube канал, який я реєстрував, я особисто, і я віддав йому всі права і власність на цей YouTube канал Данило Яневський. Шукайте його там. Разом з Іриною, тупою куркою. Яке круте відео в саме серце. Слухайте, мене теж воно вразило, тому що там дуже багато символізму. Я віддаю належне тим, хто його знімав. І хліб, який, на якому малюють хрест, тому що хрест – це символ Збройних сил України, які відвоюють наші території в непростих умовах. У вас, напевно, теж багато історій тих, хто у вас зараз на фронті. Можливо, хтось загинув. І це не є таємницею, ну, зовсім ніякою. Та? Якщо ви не маєте втрат, то втрати у вас все одно будуть, вони неминучі, на жаль. І я б не хотів жити в стані постійного стресу. Там єдине, що я можу сказати, для того, щоб не думали, що я відкараскуюсь там від фронту, від служби у війську, я стою на обліку. Тобто я абсолютно прозорий в цьому плані. Хіба що, я думаю, від мене була б, можливо, користь на кухні. Тобто я б міг би нагодувати дуже багато людей смачною їжею. Для цього у нас був проєкт «Кухня» наш. І, в принципі, я, як на мене, це моє суб'єктивне враження, я готую непогано. І міг би Влад каже, що це правда. От. Я міг би нагодувати багато хлопців і дівчат, які служать у війську, смачною і корисною їжею. Ну, тобто, це те, що я вмію робити. Стріляти, вбивати, долати перешкоди в 50 років, я думаю, що це не так просто. Тим більше, маючи хронічні захворювання, про які ми не будемо говорити зараз. Але якщо б що, то я готовий йти на кухню, де б вона не була розташована. Це якщо буде необхідність. Надія
тикало, все буде Україна, незважаючи ні на що. Я з вами згоден. Андрій Стефаненко, вітаю. А що це за музика грає у хліборобів? Дякую. Я не знаю, чесно. Просто взяв те, що було на поверхні. Гетманцев, креатура Сівковича. Так, він був його помічником. І це погана історія. Стас Кіс 132. Дружківка теж нічим не гірше. Ніхто не каже, хтось гірший, хтось кращий. Україна вся прекрасна. Давайте любити свою країну і будувати свою країну. Нарешті не озираючись ні на кого. Обіван Михайло. Роман Вознюк. Чогось ви думали, чи на Нарашку гонять авто? Ні, Нарашку вони їх гнати не можуть, тому що кордон у нас закритий. Чому ми, українці, завжди сираємось? Соколова Яневський, Скрипін Яневський, Масійчук Скрипін, Меневіта Скрипін. Дивіться, я ні з ким не сварюся. Сьогодні Ніна Соколова, вона буде на записі програми USA Plus UA, наприклад. Я не збираюся сратися з Наталією Мосичук. Ще раз, подивіться минулий випуск Радіо Рома. Я наголошую, кожен несе відповідальність за власні вчинки, незалежно від прізвища. Я несу за власні. Яневський за свої, Наталя Мосичук за свої, Яніна Соколова. Я до неї не маю негативу ніякого, я нейтрально до неї ставлюся, абсолютно нейтрально. Немає в мене підстав щось дорікати, тим більше я не інквізиція, я не інфокомсомолець, який буде дорікати комусь за його вчинки, якщо це не є зрада України. Ну, скажімо, Вася Голованов – петух. Ну, скажімо, Назар Діардіца – кончений петух. Діма Гордон – тричі кончений петух. Далі перераховувати, чи ви самі зорієнтуєтеся? Тобто для мене є люди, які просто зрадили Україну. Якщо зрада України відбулася, то для мене це не є співвітчизники, в мене не буде ніякого пієтету. Все, на цьому крапка. Якщо ми дивимося в бік України, кожен має право і на помилку, і на власні вчинки, за які буде відповідати. Головне, щоб це не було зрадою твоєї рідної країни, за яку ми знаємо прекрасно, що від серденька і до сонечка. Тут нічого нового немає. Тому я буду захищати і говорити, що поляки помиляються, канадці помиляються. Оцей скандал довкола вояки УПА Ярослав Гунька, тобто це скандал, ніби скандал в канадському парламенті, і там Трюдо перепросив, і навіть прем'єр-міністр подав відставку. Слухайте, це все маячня, тому що немає судового вироку стосовно ні СС Галичина, ні, власне, Ярослава Гуньки. За що нам має бути соромно? За те, що людина воювала за Україну, так багато хто воював за Україну з різних боків барикад. Тут я би згадав, вибачте, тут що розумію, що в багатьох зараз негативне ставлення до Данила Яневського зі зрозумілих причин, але люди воювали в певних історичних обставинах за себе, за свою родину і за батьківщину. Ярослав Гунька воював за те, що він воював. І ті, хто воював в радянській армії, теж воювали за себе дуже часто. У людей був вибір або з того боку воювати, або з того, або посередині тим, чим була УПА. І віддайте належне всім, хто любив Україну, хто воював за Україну. Нам все одно доведеться примиритися от в цьому плані точно. Це не значить, що героїзувати тих, хто всі були в Червоній армії, або воювали за Вермахт вимушено або не вимушено, тому що за Червону армію теж воювали вимушено або не вимушено. Ті, хто вимушено, цим треба просто пробачити. Українській повстанській армії, якою б вона не була, розрізнена, керована різними керманичами, цей рух, він просто заслуговує на низький уклін, тому що ці люди воювали за Україну. Не на тому боці і не на тому. Вони воювали за Україну. Так що, така моя думка, це моя позиція. І ця війна, вона триває досі. От сьогоднішній день – це війна, яка тоді не скінчилася. Вона почалася з Першої світової. Карма 44. На кухню.
Я теж з вами, Роман. Якщо буде пропозиція, беріть мене, мені теж 50. Я ще раз кажу, що я не відмовляюся від мобілізації в розумний спосіб, там, де я буду максимально корисний. Це не значить сидіти, тіліпати язиком, робити трансляції. Якщо кухня, то кухня. Якщо треба рубати дрова, навчуся рубати дрова. Ну, тобто, в принципі, за багатьма показниками мені, я не можу зробити марш, не знаю, там, на 20 кілометрів. Просто не можу. Я здохну десь на 5-му кілометрі. Так само, як і багато інших людей. Тобто, якщо від мене є користь, то я готовий служити державі, там, де від мене є користь. Я це не заперечую абсолютно. Добрий вечір, Романе. Є чудове звернення до співрозмовників, шановне панство. Ну, добре, нехай буде так. Для мене Скрипін та Соколова – це взірець чесної, правдивої журналістики. Ваша думка, Романе, про Соколову? Як вам сказати чесно? Я про Яніну не думаю. В принципі, так, щоб цілодобово. Ставлення до неї нейтральне, більше позитиву, ніж нейтральне. Тобто немає в мене негативу ніякого до Яніни. Я не хотів би давати оцінки. Тобто, так само, як і Наталію Мосичук, те, що стало зараз трендом, там, де все покришили на вінігрет, кому тільки не ліньки дали, розклали, і Таня Микитенко, і шоу-бісики розклали. Мають право, можливо. І Богдан Амосов теж. Я от ці відео так порівнюю. В сухому залишку дуже просто. Якщо у вас є до мене питання стосовно того, що я сказав під час того запису з Наталією Мосичук і з Володимиром Петровим, якщо у вас до мене, не до Наталії і не до Володимира є питання, поставте ці питання. Якщо я десь зрадив себе, власні погляди зрадив і зрадив гасло «бути справжнім важливо», прошу, поставте мені це питання прямо. Немає в мене докорів сумління стосовно того, що я говорив. І моя думка, вона не поміняється. Чи маю я право брати участь в таких етерах? В певний час, в певний період, я думаю, що маю право, тим більше я відповідаю за свої вчинки і я сам ухвалюю рішення. А далі всі питання стосовно інших людей, то до інших людей. До мене – це до мене, до інших людей – це до інших людей. Рубати дрова – то любов, треба вчитися з дитинства. Я з дитинства рубав дрова, якби ви хотіли то знати. Тобто для мене це не є якась нова робота. Я це робив неодноразово, пиляв і рубав. Питання, скільки прийшло підписників після інтерв'ю з Мосичук, чи воно було немарне, Мар'ян? Мар'ян, знаєте, мені байдуже, скільки підписників і підписників за великим рахунком, тому що я не женуся за штучним хайпом, і от зараз ми наб'ємо підписників. Дехто відписався. Я так розумію, що відписалися ті, хто є, типа Порошенко, наш гетьман і так далі. Можливо, хтось образився, можливо, хтось відписався з інших мотивів. Більше прийшло підписників, і кількість їх зростає. Можна показати лічильник наш. Там, якщо я не помиляюся, 410-800 з гаком людей. Ви можете стати 410-871. Тобто, коли якась хайпова тема, і там просто меми несуться з мого боку, то тоді більшість підписників, вона просто прибуває, як гупі множиться в акваріумі. Зараз 871. Можете стати підписником, можете відписатися. Це ваше право. Ніхто нікого тут не нагинає, не прив'язує до батареї. Тим більше, що тут справа абсолютно добровільна. На ЗСУ зібрали 10 500, на Радіо Рома 7002 гривні 59 копійок. Ставте на ЗСУ більше, а потім уже на Радіо Рома, якщо вам не шкода. Бо завтра буде останній день осені, коли вже, осені, тобто вересня, бо осінь ще у нас жовтень і листопад, ще 2 місяці попереду.
важкі. Я думаю, будуть важкі в енергетичному плані, тому запасайтеся дровами, бензином, генераторами, подбайте про своє майбутнє. Пане Романе, як нас згоріти емоційно в цьому пеклі з власного досвіду? Чесно, намагайтеся відпочивати, міняти картинку. Багато спати. Це дуже важливо. Роман Вознюк. Пане Романе, там по цьому відео для мене все зрозуміло. Ви ж не могли ж ви сказати кумі в етері, ми не друзі і таке інше, для притомних все окей, все зрозуміло. Я ж промовчу просто. Тому що друзі, щось на пузі. Люк Хаммер. Романе, чи будуть ще етери з Журавлем, Вибрановським, Мустафіним? Журавель працює в Полтаві на якомусь локальному каналі, хоча немає локальних, всі глобальні. З Вибрановським, з Ромчиком треба зв'язатися, це цікавий співрозмовник. Мустафін теж, можливо, буде. Ви будете продовжувати ефіри редколегі. Дивіться, у нас етерів 5 штук на тиждень. Вечірня студія, і вона вимагає такого самого підходу, як редколегія. Редколегія практично її реалізувати складно, тому що люди, яких ми підключали до редколегії, скажімо, Дмитро Карпивенко, він на фронті. Його вже не підключиш, хоча він дуже цінний персонаж. Так само, як і всі інші. Тобто у нас лава запасних на редколегію, вона скоротилася, тому що Мусафірову я вже не підключу, тому що це погляди, які я не толерую, не поділяю. Нехай вона існує. Там ця нова газета «Європа», вона там працює вже багато років. Льоню Швеця я не підключу, тому що у нас погляди на Горбачова розбіглися просто геть діаметрально, і не збираюся далі проводити ніяких дискусій. Те саме стосується Айдара Муждабаєва, який образився на Швеця в мене в етері, але все одно сказав, що тепер до мене в етер не прийде. Так мінімум 3 втрачених. Лиховія ми підключаємо, і всіх, кого ми любимо, підключаємо. Інна Соловйова. Багато працювати з однодумцями теж допомагає тримати кукуху притомною. З мого досвіду так і є. Кузя Правосек. Ради, що ви повернулись на YouTube, дістали всі ці ФСБшні оглядачі. Так я нікуди не тікав з YouTube вже 7 років, якщо точним бути. Якщо ви не підписалися, підпишіться на канал, поставте вподобайку, насипте на Збройні Сили України донейт і насипте на Радіо Рома. Не забувайте ставити дзвіночки, коли підписуєтеся. Так, у мене лишається не так багато часу, тому що мені сьогодні ще USA Plus UA, там буде Яніна Соколова. З паном Буткевичем теж щось дивне робиться. Я не знаю, що робиться. Пане Романе, чи буде інтерв'ю з Чмутом? Славік Кухта. Дивіться, є канал мілітарний, там, де Чмут з'являється регулярно, там працює Катерина Супрун. Її можу назвати подругою, абсолютно, і колегою. В неї є свій YouTube-канал, на який варто підписатися. В Назара Задарія є. Так от, Катерина Супрун, вона з Чмутом постійно проводить розмови. Ми не можемо робити все. Тобто, Скрипін.ua або Ukrainian Media Network не може робити все. Кожен спеціалізується на тому, що він вміє робити найкраще. Тому я контактую з YouTube-каналами різноманітними і закликаю вас підтримувати різноманітні YouTube-канали, тому що ми не є універсальне виробництво. Я інформаційник, я сиджу на стрічках інформаційних цілодобово. Я стежу за стрічкою новин. Іншого шляху немає. Але я не буду робити розважальний контент, мультики не малюватиму, я не буду зніматиму художнє кіно і документальне. Бо я є Роман Скрипін, я вмію робити те, що я роблю. Можу на фронті стояти на кухні, або сидіти в студії і стежити за інформацією, повідомляти вам про щось, закликаючи донейтити. В цьому я соціальна функція на сьогоднішній день вже понад 1,5 роки. Тому що хто має збирати гроші на армію? Як не ті, хто є в тилу. Я не нарікаю, я не жирую, я не вийобуюся, я перепрошую, з життям. Мені багато не треба. Мені треба поїсти хоча б раз на день, щось вдягти на себе, щоб було тепленько, і хлопців забезпечити на фронті їжею, тепленьким
і необхідним. Ну, тобто це автівки, це ремонт, це дрони і так далі. Все, оце моя функція на сьогоднішній день. Я не думаю, що у вас може бути якась інша функція, хоча мене дуже дратують ті люди, які намагаються жити мирним життям, як 23 лютого. Це ті, хто вертаються в Київ, і це стосується шоу-бізнесу, зокрема Дорофєєвої, Надічки і всієї цієї пиздоти, яка втрачає просто ґрунт під ногами і думає, що вона вхопила Бога за бороду. Ні, так воно не піде. Або ви працюєте на фронт на перемогу, або йдете, пензлюєте в одне місце, там, де потопився цей корабель Москва, крейсер. Так, тепер, що у нас в Бабанаріумі і колаборантів? Дивіться, є такий матеріал, дуже цікавий, він вийшов на ресурсі Кіборг. Дивіться, там є, все це є, от, власне, на каналі Кіб.орг. Там є матеріал про колаборантів, які пішли на співпрацю. Влад, якщо можна відкрити цей веб-ресурс. Ну, там треба погортати веб-ресурс. Там з Телеграму йде посилання далі на сайт. Бачу що. М? Бачу що. Ага, о. І там депутати, катівні та націоналізація. Що відбувається у Чаплинській військовій цивільній адміністрації, причому це юрисдикція російська, там всі документи, всі персональні дані. Вікторія Дрозд, Аліна Кацедан, депутат, як його тут звати, Олександр Хлюстов. Це всі люди, які пішли на колаборацію з окупантами. Наталія Яцюк, Анатолій Шафуренко, Ігор Широкий, Сергій Березін. Ну, одним словом, гниди. Гниди, яких треба знищити партизанам або не партизанам, які будуть, очевидно, знищені, тому що це є колаборанти. Дивіться, тут історія з колаборантами, у нас вона не така болюча, тому що їх не так багато. А ті, хто наважився на колаборацію, їх просто нищать українські партизани та українське військо. Що там у нас ще в Бабанаріумі? Ці депутати, катівні та націоналізація, це я вам пропоную почитати матеріал. А в Бабанаріумі, тут треба маленьке віконце, господи, я забув поставити. Значить, там и смешно, и грешно. Я маме благодарен, что когда я ей позвонил, сказал, у меня руки нет, она говорит, ну и ладно, рассказывает вернувшийся с войны самовар. Так от, вас всіх це очікує, русня гидка. Але, чесно, тут сильно дуже вражає оця от історія, що мама сказала, ну и ладно. Ну, в первый раз я не смог сказать ей. В первый раз я ей позвонил, услышал ее, ну и, то есть, я сказал, я контуженный, то есть, меня контузило, я сейчас в Москве нахожусь, так что все хорошо, не переживай. А потом на следующий день я думал, что кто-нибудь сообщит сейчас другой, и там, думаю, истерика начнется, очень тяжело будет. И собрался с мыслями, позвонил ей, начал говорить, думаю, если вот заплачет, то сорвусь сам, ну, я не смогу это. И все, ну, я вот маме благодарен, что когда я позвонил, я говорю, мам, я тебе соврал, говорю, у меня руки нет. Она говорит, прям сильно, я говорю, нормально. Ну и все, и вот она такая, говорит, ну и ладно, говорит, это когда можно приехать? Я говорю, да хоть завтра, говорю, приезжай. И все, она так сказала спокойно, и у меня вот как отпустила, то есть я держался, но когда спокойно я услышал, что она сказала это спокойно, все, как будто ничего не было. Ну, когда в госпитале был, ко мне пришли в Министерство обороны и говорят, вы собираетесь дальше служить? Я навіть не... Що я? Я просто хотів щось сказати, а потім думаю, ну і ладно. Тут
тут важко щось сказати, тому що це мазохізм вищого гатунку. Синочок, у тебе нет руки, ну і ладно. Зато не зможеш проголосувати, бо рук нема. Нема ручок, нема яблучка. Ну, знаєш, тобто це все... На нащо голосувати, якщо все одно обиратимуть Путіна? Ну, правда, він здохне раніше, і це моя глибока думка і глибоке переконання, що не буде виборів Путіна в 2024 році. Ну, це я так думаю. От на поточний момент. Знову таки, це просто таке, знаєте, як я не знаю, з чим це порівняти. Ну, от є чуйка якась, знаєте, і правда, про неї краще не говорити, про чуйку, бо може не збутися. Так, і... Вот, до чого, значить, ця історія була. От нема ручок, нема яблучка, дивись. Справа в тому, що я там поставив зараз фотографії. Фотографії поставив. Ага, зараз будуть фотографії. І ще одне відео я маю там поставити прекрасне з одного боку. Вчора мені показали. Ні, там не одна. Там багато фоток спортсмени-паралімпійці російські. Є? Я от зайшов на сайт, і в мене інші фотки не відображають. Там не сайт, там це телеграм-канал. Зараз я... Слово і діло. Слово і діло. Там одна фотографія, так. Вибач, це я протупив, я щось заплутався. Там одна фотографія, це те, що російських паралімпійців пускають до участі на Паралімпійських іграх у Франції в 2024 році. Ну, я думаю, що інші і не могли б взяти участь, тому що нозі і руки повідривало вже. Ну, це в кращому випадку. Іноді відриває і голову. І французам, очевидно, теж не пощастило, голову відірвало, якщо вони їх пустили до участі у Паралімпійських іграх. З якої радості, не зрозуміло. Ну і зараз трошки реготливого відео. Я от навіть не знаю, чи брати його... Ні, маленьке віконце брати не будемо. Там, значить, Пуйло і його африканський гість. Очевидно, теж два інваліда дитинства, тому що не можуть налаштувати, як причепити до гостя з, так би мовити, спекотної Африки, трошки підгорілого від любові до Росії африканця, як він не може просто причепити навушник для синхронного перекладу. Так. У нас тут свої коментарі стосовно цієї ситуації з наушником. Так. Так, будемо рухатися вже в напрямку завершення. Ви можете поставити гроші на ЗСУ.
Сьогодні є прекрасна новина, це те, що МАГАТЕ, ну, знаєте, там Гросі головний, воно очуняло і нарешті сказало, що поверніть, будь ласка, ну, це так вони сказали, поверніть, будь ласка, негайно Запорізьку атомну електростанцію Україні. МАГАТЕ. Там, де Гросі нічого не помічав, їздив на Запорізьку атомну електростанцію, це що той нерукотворний дятло. Уявляєте, от МАГАТЕ очуняло нарешті МАГАТЕ очуняло. Тобто, опа, а що? Запорізька атомна електростанція, 6 реакторів, їх окупували москалі? Серйозно? Так, це серйозно. Йобнуті. Тобто в березні 2022 року нічого не було. Не було навіть трансляції нашої, коли ми з Журавлем сиділи і дивилися з отакими очима на те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Гросі, ти що? І Банько, подай патрони, в тебе стільки дітей. Живи на Запорізькій станції, тоді швидше повернеться. Ну, це ясна річ, що це ні до чого не призведе, що ніхто не поверне Запорізьку атомну електростанцію. Але оскільки сьогодні у нас виведено в заголовок питання про дивний контрнаступ, то тут треба показати карту, очевидно, Deep State Map, так, саме її. Ми бачимо, що важкі бої точаться Оріхів, там, де сполучення Запорізької і Донецької областей. Та, ми це все бачимо, Токмак, лінії оборони і так далі, і так далі. І так само є і Бахмут, так само є Авдіївка, так само є Харківська область. Тобто бої точаться, важкі бої, за свідченнями, слава Богу, вже не Ганни Маляр, яка щось говорила. Бачите, Ганни Маляр немає, і менше вже є інформації, яку треба 150 тисяч разів перевіряти. Ми бачимо лінію фронту, ви зайдете на сайт Deep State Map і самі можете вивчати її, стежити за перебігом подій, який нам неприємний, тому що це війна і це величезна лінія фронту. Наші хлопці там є, ми допомагаємо через фонд на ЗСУ, але треба дивитися на контрнаступ, це на Крим, треба дивитися і на південь, от сюди, переміститися, тому що наші навалюють, власне, на цьому напрямку, оце і є той контрнаступ, який був обіцяний. З одного боку вони йдуть на Токмак, наскільки я розумію, і це абсолютно справедливо, з іншого боку, просто знекровлена система оборони в Херсонській області і в Криму. В Крим прилітає регулярно. Мало того, сьогодні Курськ не спав, тому що прилетіло в Курськ, якщо б ви дивилися наші етери з самого ранку, і денний з Настю Кримовою, то там наші безпілотники уразили підстанцію електричну, через що опинилося 7 районів знеструмлених, так само і військові бази. І те саме стосується Криму, там, де наші навалюють, і на півдні теж навалюють, фактично б'ючи по тилах і по Чорноморському флоту. І в тому плані це і є шикарний контрнаступ, який там не очікували, але він там відбувається. І лінію фронту наші хлопці тримають, за що їм величезна подяка. Так, МАГАТЕ очуняло, ми це пройшли. Тепер у нас є українська-польська тема. Там, коли у них вибори, 15 чи 17 жовтня. Нам лишилося почекати 17 днів, коли це все вщухне. І нарешті поляки встануть на місце, яке належить. Тобто 15 жовтня. Мене Влад поправляє. Дякую, тому що я так би швидко не загуглив. І, власне, в чому історія? Що це не перший раз, коли українці і поляки сруться в той момент, коли сратися не треба і неможливо. Чи це означає про те, що ми маємо суперечки там в економічному плані? Ну, очевидно, маємо. Поляки є частиною Європейського Союзу, Україна поки не є частиною Європейського Союзу. Тут варто відзначити, що поляки, вони дістали дуже багато
субвенцій і, в принципі, підтримки з боку Європейського Союзу, і фермерства, і побудови інфраструктури, Україна поки що такої підтримки не діставала. Але якщо торговельний конфлікт між Польщею і Україною зайде занадто далеко, і обидві країни повністю заборонять торгівлю, агропродукцію, я думаю, що цього не станеться, Україна постраждає більше, тому що Україна продає до Польщі більше, ніж навпаки. Хоча я чув тут від місцевих фермерів про те, що поляки просто завалюють Україну дешевим м'ясом, чого собі не може дозволити Україна, але Україна завалює поляків зерном та іншою агропродукцією, про що свідчить торговельний баланс. Менше з тим, нам сваритися сенсу ніякого немає. Відстоювати свої інтереси необхідно, але це можна робити шляхом переговорів. Це моя така позиція, знову-таки суб'єктивна точка зору, яку ви можете підтримати, не підтримати. Підтримуйте, ставте вподобайки, не підтримуйте, ставте дізлайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки. І не забувайте, що ваша підтримка гривні, вона, в принципі, є такою, яку можна помацати в руках в кінці місяця. Бачимо, що на Радіо Рома ви поставили 8002 гривні, 59 копійок, це 20% від 40 тисяч, яка є заявленою сумою для збору. Не думаю, що за добу я зберу такі гроші. На ЗСУ у нас 11 495 гривень. Можна було б і більше, хоча ми вчора буквально перерахували 94 тисячі на автівку, яка на Куп'янському напрямку. Маленьких донатів не буває, це так і є. Роман Вознюк, придурки є у всіх. Сьогодні поляк старий мені факуна тикнув, хер старий, а в мене в авто наш стяг з тризубом. Бувають такі люди. Бавовняний сезон в Криму, Лія Ліка пише. Гарячі ночі в Курську, Міла Гайдай, так і є. У нас тут на заході України десь, напевно, чверть всіх товарів з Польщі, плюс люди самі регулярно їздять на закупи в Польщу. То що, у нас іншого просто немає шляху. І це готові товари. Ми говоримо про міждержавну торгівлю ресурсами і готовою продукцією. І, як бачимо, Україна продає в Польщу більше, ніж Польща в Україну. Але менше з тим. Йдемо далі. Менше з тим це слово паразит. Сьогодні з'явилося відео. Так, це від моєї, так би мовити, куми, яких вже не обирають, тому що кумами стають раз в житті. І Наталя Мосичук, як би ви до неї не ставилися, взяла інтерв'ю у Олексія Данілова, це секретар Ради національної безпеки і оборони. І там просто факти. Данілов показав, як виглядали атаки росіян у перші дні повномасштабного вторгнення. Там карта, зараз буде картинка, потім навіть і буде відео, тому що це інформаційна система, яку він створював з 19. Так, і там ще один фрагмент з цього інтерв'ю. Ясна річ, що Наталя Мосичук, очевидно, має доступ там через певні свої зв'язки і гостьових. Це наша недоробка, що ми не записуємо такі інтерв'ю, маючи офіс в Києві, але про це поговоримо, як кажуть, вдома вже з Назаром і з Настею Кримовою, і з продюсерами, щоб ми теж записували ексклюзивні інтерв'ю, хоча там більше штат набагато. І якби ви хотіли там знати більше, то подивилися б наші бесіди з Петровим і Мосичук, тому що, що би там не говорилося, це корпорація, а ми не є корпорація, ми є утримувані за ваші гроші, гроші глядачів Скрипін.ua, Ukrainian Media Network. Щомісяця ми звітуємо. Сьогодні п'ятниця, знову у нас не хлібний день, тому що переглядів немає ще навіть 1000 онлайн. Вподобайок 603, малувато. Не забувайте кидати гроші, які вам, можливо, не шкода, а можливо, ви просто так будете визнавати, що ми працюємо для вас і заслуговуємо на певний гонорар, як винагороду за нашу діяльність. Так от, тепер ми зовсім будемо рухатися до кінця. Так от ще один фрагмент, коли ви виписуєте людям претензію, а чого ти не на фронті і так далі і тому подібне, а де твої діти? То перед тим, як вийти з претензією, поцікавтеся про наявний стан речей, можливості і так далі. Тому що те відео, там, де місився хліб, там же ж бачили, там купа претензій. Не так місиш, давай по новій, що ти мовчиш і так далі.
Припиніть хейт під час війни один одного, безпідставний хейт, тому що ви диванні експерти, ну багато таких є, ви зробіть щось корисне. Задонейтіть, почніть збір, зрештою підіть, встаньте на облік військкомат, в ТЦК СП, так звані. Або зробіть те, що ви можете зробити, перебуваючи на своєму місці, якщо ви навіть за кордоном. Тому що Україна потребує зараз вашої підтримки, вашими плечима, головою і в будь-який інший спосіб. І припиніть пиздіти. Просто пиздіти один на одного, розводити срачі. Тому що у нас іншої України з вами ніколи не буде. Вона є, була, як каже Рома Цимбалюк, і буде. Але я тут згоден з нашими глядачами, які пишуть Роман Вознюк, фронт 1 і крапка, а решта тил. Так само написала Міла Гайдай. Ну і видалили повідомлення чогось. Я згоден абсолютно, тому що фронт 1 і наша справа його тримати, підтримувати плечима. На кожного солдата на фронті має бути 10 в тилу, які забезпечують економічно, збирають гроші, роблять будь-що корисне, те, що можна зробити на своєму місці. Причому це не є індулігенцією від того, щоб не стати на облік в ТЦК СП або військкомат по-простішому. Ну, просто немає індулігенцію ні про що. Ну, тобто, не можна сказати, а я тут роблю багато, а тепер мене, будь ласка, не ставте на облік. Але треба дотримуватися законів завжди і проходити справедливу військову лікарську комісію, яка не може там забирати всіх підряд і всіх вважати угодними, бо так не є. І так само мають працювати відповідально ТЦК СП. Так само, як і Міністерство оборони. Сьогодні докладніше ми про це будемо говорити якраз в програмі USA Plus UA, про зміни в Міністерстві оборони, там нові заступники міністра. Але ще раз, в Україні має бути закон один для всіх, верховенство права має бути, тому що, знову-таки, нам написали зі Сполучених Штатів поточного тижня лист щастя, якщо можна так назвати, про боротьбу з корупцією на митниці, в інших правоохоронних органах, всюди, де можливо, тому що іншим ми Заходу не потрібні. І Захід не буде підтримувати корумповану країну, яка навіть потерпає від війни. Міняємо себе, і тоді вже можемо вимагати рішуче і жорстко від наших західних партнерів підтримки, за що я виступаю. Огризатися потрібно, відстоювати свої права і справедливо відстоювати свої права теж необхідно, але треба змінитися внутрішньо. Це значить, що треба поміняти ту блядську систему, яка у нас є. Тобто корупції треба позбутися. В інший спосіб нас просто ніхто до себе ні в НАТО, ні в Європейський Союз не запросить і не прийме. Це треба усвідомити. А це значить громадський тиск. Не втрачаємо потуги громадського впливу, виносимо все на поверхню, не влаштовуємо срачі, тим не менше б'ємо по руках там, де люди крадуть і влаштовують корупційні зв'язки і думають, що все можна так, як до 24 лютого 2022 року. Так не буде. На цьому ставимо крапку. Телебачення Торонто все розклали по поличках з приводу фронту. Так, можливо, і є, тому що там працюють мої не чужі люди. І в мене ні до кого немає негативного ставлення з телебачення Торонто. Теж можна підписатися на канал. Ну, тепер трошки гумору на сам кінець про Байдена. Переозвучки, вони популярні, і тут Байдена теж переозвучили. Ну, хіба що тут є сарказм. Можливо, в кожному сарказмі є частина правди. Коротше, все буде тако. Значить, ми роз'їбемо Рашку. Але ще будемо воювати там 10 років, блядь. Роз'їбемо. У нас в Україні буде сама сильна армія в світі. Звичайно, Україну візьмуть в НАТО. І як тільки Україну візьмуть в НАТО, то в НАТО нападе Китай. І ми ще будемо 40 років, блядь, і воювати з Китаєм. Все. Всім гарного вечора. А ні, ще чекайте, як тільки роз'їбемо Китай, ще переможемо теж Китай, то одразу буде третя хвиля коронавірусу. Все. Походу розовий переозвучив. Це розовий переозвучив? Ну, по голосу.
Ну, подивимося, розову треба витягнути. Ну і вже на сам кінець, от просто на сам кінець, історія про те, що ми живемо в одній реальності, а світ живе в іншій реальності. Так от, там, де ми показуємо роботів, ну, у нас там Євген Гнаток приїжджав на пізній вечір, який робить дрони, які наземні дрони. І Назар сьогодні або вчора записував з ним інтерв'ю. Я Женьку називаю Кавунчик, тому що він тут... Ну, історія смішна з одного боку, з іншого правдива, бо він виправ свої речі, в тому числі спідню білизну, і вона там в кавунчиках. Я кажу, о, кавунчик. Я його з тих пір називаю Кавунчик. Але він наскільки життєствердна людина, Назар записав з ним інтерв'ю. Так от, у нас реальність одна, що там дрони, які їздять по полях боїв, а на Заході там дрон, тобто робот-кур'єр, зміг втекти від втікачів, які намагалися затягнути його у фургон. Крім того, серв-робот зняв їхні обличчя, і фотографії допомогли знайти злочинців та заарештувати їх. У компанії, яка виробляє цих роботів-кур'єрів, заявили, що такий випадок перший. І краще з роботами не жартувати, бо всі згадають фільм «Судний день», але ж ми будемо вже готові до цих роботів, бо Женька у нас робить вже таких от роботів, щось подібне. Так що ми цивілізована країна. POV, you're a food delivery robot. And someone tries to steal you. Help! They thought they had me. But I'm out of here. Wally out. No robots were harmed in these real events, but perpetrator was arrested and convicted. То і все. На цьому вже програма вичерпана. Сьогоднішня прекрасна Радіо Рома. Я дивлюся, що п'ятниця таки п'ятниця. Завтра у нас субота, це означає, що завтра у нас пізній вечір запис. Ви можете ще купити квиточок, якщо зайдете за адресою вечір.скрипін.ua і дістанетеся верховини, оцей сайт до ваших послуг, до вашої уваги. Бігом! Купуємо залишки квитків і ні в чому собі не відмовляємо. Якщо вас би цікавило, що можна робити в верховині, то є сайт www.verhovina.life. От така історія. На цьому ставимо крапку в сьогоднішньому Радіо Рома. Та не досягнув я бажаних 3000 онлайн-переглядів, менше з тем. Дякую. Дякую всім, хто нас дивився. Володимир Делюк, вам співчуття, що загинув син. Якщо я не помиляюся, тут прочитав. Мені 80. Я ще працюю, маю велике горе. Під Куп'янськом у мене загинув днями син. Вам співчуття, тримайтеся, не тільки у вас син, у всіх є втрати, на жаль. І слава Україні! Thank you.